У цьому відео сьогодні ми поговоримо про те, як температура води та час утримування листя в воді впливає на смакові та аромовластивості чаю. Всім, хто перший на моєму каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, і весь мій канал присвячений темі гунфуча. Я показую різні чаї, показую різні чайні подорожі, запрошую цікавих людей чаювати зі мною, тож підписуйтесь, тут дуже цікаво і корисно. Отже, я зараз у відпустці на півдні Португалії. Як бачите, тут океан, дуже гарно, я вам трошечки пізніше покажу. І мене зняти це відео надихнуло питання мого нового підписника. Привіт, якщо ви дивитеся. Він, починаючи чайвальник, і під іншим моє відео він запитав мене, розказав, що він заварював певний чай, розказав, яку посуду він обрав, і що він тримав там досить довго, і чай вийшов несмачний. І, власне, я подумала, що треба записати відео про те, як температура води, яку ми обираємо для чаю, і те, скільки секунд чи хвилин ми отримуємо чай в воді, листя в воді, буде впливати на смакові та аромахарактеристики. Тож, сьогодні у мене мінімалістичний тревел-набір. Покажу вам, що я беру. Це мій термос, це мій тревел-сет. І сьогодні я взяла попити зелений чай Анджибайча. Я вам його покажу. Отак от він виглядає. До речі, це я замовляла в польському чайному магазині ZT. Не на правах реклами. До речі, якщо ви продаєте чай і він у вас класний, і ви хочете, щоб я його була і розповідала, то пишіть мені. Але це взагалі не на правах реклами. Я дізналася про цей магазин на пражському чайному фестивалі, купила кілька чаїв, мені дуже сподобався. Сподобалася якість чаю, взагалі наскільки багатий букет чаїв. І я замовила ще, і, власне, не пошкодувала. І оцей от Анджибайча, він в мене вже майже закінчився. Я буду замовляти ще, тому що чай супер класний. Я зараз вам покажу, як він виглядає. Отже, мій мінімалістичний чайний набір. До речі, ці мушлі я сама отут зібрала на океанському узбережжі, тому що я не беру прикраси. Зазвичай, коли подорожую, беру тільки оцей чайний набір, для того, щоб було де заварювати. А прикраси беру вже по ходу. І вони мені нагадують, це, як знаєте, сувенір з кожної подорожі. Так от, показую вам цей чай Анджибайча. Зелений чай, бачите, в нього листочки, ніби такі голочки. Але ви побачите, коли я його заварю, вони розкрутяться в звичайні листочки. Просто він таким от чином висушений та скручений. Хочу сказати, що дуже такий оригінальний зелений чай, тому що хто підписаний на мене якийсь час, знаєте, що я дуже полюбляю пілочун. Це мій, в принципі, улюблений зелений чай для ранку. Але коли я спробувала оцей Анджибайча, він мені навіть сподобався чимось більше, знаєте, тому що в нього такий чоловічий, я б сказала, такий більш жорсткий характер. В нього присутня трошки більше такої от гіркоти, і він взагалі такий більш, знаєте, такий, як це сказати, шарп, тобто він такий дуже сильний. Якщо пілочун, він такий більш квітковий, такий летючий, то це більш такий реально жорсткий, як, знаєте, такий меч. Я думаю, що і не просто так листочки скручені саме таким чином. Ну що, зараз буду заварювати, як завжди я це роблю. Я сподіваюся, що океан шумить вам приємно на фоні, а не заглушає мій голос. Заварюємо чай, і зараз я розкажу, що я обираю для заварювання цього чаю, яку водичку, скільки тримаю. Почнемо пити, і потім розкажу вам, власне, про те, взагалі, як же ж нам коригувати, скільки ми тримаємо листя в воді, і яку ми температуру води обираємо, для того, щоб чай був завжди в нас суперсмачний. Отже, в мене все дуже просто. Мій чайний тревел-сет. Значить, я заварюю цей Анджибайча. Ще раз показую. Засипаю. І вода. Взагалі, звісно, існують певні рекомендації з приводу типу чаю і температури води, яку ми беремо. Тобто для зелених чаїв рекомендується там 75-80 градусів, і, в принципі, я завжди намагаюся слідувати цьому. Для поерів та червоних чаїв
та, в принципі, і у лунів так само рекомендується там 95-100 градусів. І якщо ми беремо там жовтий чай, він теж досить такий ніжний, то ми беремо десь там 75 градусів. І білий чай, тут, як це сказати, погляди розділилися, тому що я знаю багатьох чайних ентузіастів, які заварюють білий чай, наприклад, майже там 95 градусів, і прям кажуть, що він краще себе розкриває, видає, знаєте, такий букет, який потрібен бути від білого чаю. Це я говорю не про пресований білий чай, а про, скажімо так, свіжий, сирий. Сирий неправильно, свіжий. А деякі заварюють білий чай більш в такому лайтовому варіанті, тобто беруть там десь 75 градусів. Ну давайте, значить, першу заварку почнемо пити, почнемо дивитись на океан і поговоримо про серйозну тему зараз. Бачите, він, звісно, дуже-дуже такий лайтового кольору, цей NGBCA, але повірте, аромат і смак в нього зовсім не лайтовий, а дуже такий потужний, дуже класний. От навіть зараз я сиджу десь 30 сантиметрів від чаю, і мені прям дуже-дуже сильно пахне. Я відчуваю зараз. До речі, коли я вперше взяла цей чай на пляшу сюди, такий цікавий феномен, можливо, домішались якісь нотки з океанського бризу, щось таке солоне, що цей чай здався мені більш солодким. І насправді, я думаю, що це не здається, а це так і є, тому що наше оточення, де ми п'ємо, власне, чай, чи це закрита кімната, чи це морське узбережжя, або, можливо, це там якесь квіткове поле, буде впливати на те, як ми будемо взагалі відчувати чай. Ну що ж, супер-класний чай. Хто любить більш такий, знаєте, сильний смак, дуже рекомендую NGBCA. Отже, давайте я ще одну чашечку вип'ю, а ви поки що буквально 30 секунд, хвилинку подивитися, просто хочу подивитися з вами те, що я тут навкруги бачу, і потім обговорюємо температуру та час витрати. Отже, ми переходимо з вами до серйозного обговорення. Значить, у нас є два фактори, які впливають на те, який у нас виходить чай. Це температура води, яку ми обираємо, і це час, скільки ми тримаємо, власне, листя у воді. Звісно, що у нас є дуже багато інших факторів. Це і вода, яку ми обираємо, подивіться моє відео про воду, і це те, що ми обираємо там гайвань, або чайник, порцеляну, або глину. Також подивіться мої інші відео. Але, власне, температура і час витримки – це те, що впливає найсильніше. Я вам розміщу в описі відео звичайні рекомендації, в принципі, багатьох виробників з того приводу, скільки, яку температуру треба брати для кожного чаю, просто щоб був такий референс. Але давайте ми почнемо з вами з температури води. Якщо ми порівняємо температуру води і час, який ми отримуємо, то температура води впливає на те, наскільки швидко вивільнюються всі молекули, які у нас містяться в чаї. Це я говорю і про арома молекули, це я говорю і про таніни і катехіни. Це я говорю про амінокислоти, тобто про все те, що нам робить букет нашого чаю. Як швидко вивільняються і те, яке співвідношення оцих от часточок буде вивільнено. Що це означає?
У нас є більш такі важкі фракції, це, власне, катехіни і таніни, це ті, які будуть відповідати у нас за гіркоту та за терпкість чаю. І от, власне, вони є такими, скажімо, базовими нашими складовими чаю. І для того, щоб вивільнилися вони, потрібна більш гаряча вода. В той же час часточки, які відповідають за арома, букет у нас, вони досить легкі. Легкі, вони дуже швидко вивільняються. І от якщо ми беремо більш гарячу воду, якщо ми беремо, наприклад, укроп, то таким чином у нас дуже потужно будуть вивільнятися оці, от, знаєте, базові ноти, тобто це гіркота і терпкість чаю, а оці легенькі молекули, які відповідають у нас за аромат, вони трошечки будуть навіть, скажімо так, прибиватися. Саме через це для більш таких легких і ніжніх чаїв, таких, наприклад, як зелений чай, як білий чай, береться не така гаряча вода. Тому що просто укроп, якщо ви зелений чай залєте укропом, він буде дуже такий неприємний, він буде гіркий і він буде дуже терпкий. Але ви втратите всі оці от ніжні кремові нотки, солодкі нотки і всі оці от такі, знаєте, напівноти там квіточок, листя зеленого і так далі. Тому тут з температурою така історія. Тобто ми беремо для більш ніжних чаїв нижчу температуру для того, щоб балансувати, щоб у нас тільки трошечки вивільнилося оцих от катехінів та танінів, які дають гіркоту, і щоб у нас більше вивільнилося оцих приємних таких легких ароматичних ноток. Коли ж ми говоримо про пуер, коли ми говоримо про червоний чай, то ми беремо більш гарячу воду для того, щоб буснути, щоб змусити оці от важкі, такі потужні молекули вийти більше, для того, щоб чай був у нас насичений, щоб він був такий дуже-дуже сильний і такий, скажімо, дуже густий, понаповнений. Це щодо температури. Тепер, коли ми говоримо про те, скільки ми, власне, будемо тримати листя у воді, то це ми говоримо про те, скільки за одну одиницю часу, наскільки багато у нас вивільниться, власне, всіх оцих молекул. Дивіться, що я маю на увазі. Наприклад, підписник, який задавав мені це питання, він тримав там щось там до 5 хвилин, якщо я не помиляюся, якийсь там дуже класний улун, якщо я правильно пам'ятаю, або, можливо, Шенпоер. І він сказав, що було дуже гірко, дуже терпко, дуже несмачно. Звісно, тому що дуже велика кількість всіх оцих от молекул, особливо оцих от базових, вони вивільнилися одночасно в одну вашу чашечку там 100 або 200 мл. От це і дало, власне, такий не дуже приємний смак. Тому ми маємо балансувати для того, щоб вивільнилося саме стільки, скільки ми хочемо. А як же зрозуміти, скільки ми хочемо? Взагалі, коли ми говоримо про гунфуча, то для заварювання гунфуча береться більш якісна і дорога сировина, яка, скажімо так, більш напакована всіми цими молекулами. Тобто листя для гунфу, вони мають набагато більше чого вам віддати. А коли ми порівняємо, наприклад, з сировиною, яка береться для Western Style заварювання, там сировина не така дорога, вона не така напакована всім. І, власне, тому, якщо ми будемо пробувати з сировини, яка береться для Western Style, пробувати заварювати гунфу, то через дві заварки, два проливи у нас не буде вже нічого. Нічого не лишиться, тому що все вже вивільниться. І саме тому ця сировина береться і вона настоюється, тобто листя витримується кілька хвилин, саме для того, щоб все до останнього вийшло в наш заварник і ми отримали якийсь збалансований приємний смак. Якщо ж навпаки, ми візьмемо сировину для гунфу і ми її зальємо в чайник і будемо тримати 3-4 хвилини, що ми отримуємо на виході? Ми отримуємо те, що отримав мій підписник. Тобто всього вивільниться дуже багато. Це буде забагато для нашого одного там маленького чайничка або гайвані. Тому, взагалі, коли ми говоримо про гунфуча,
то я рекомендувала би починати десь з 10 секунд. Тобто будь-який чай, який ви заварюєте, особливо якщо ми говоримо про зелені чаї, якщо ми говоримо про білі чаї, наприклад, про улуни, з 10 секунд, і потім ви кожен наступний пролив додаєте по 5, і ви куштуєте. Тут немає такого от просто універсального правила, яке буде підходити для всіх. Ви маєте вже пробувати, наскільки вам подобається. Наприклад, ви залили на 10 секунд, ви спробували, хотілося б сильніше. Тоді наступну заварку ви тримаєте, наприклад, вдвічі більше часу. І таким чином у вас набувається практичний досвід, і ви розумієте, що вам подобається і як вам цього досягати. Тепер. Хочу вам ще показати наочний приклад, щоб ви зрозуміли. От дивіться, на прикладі піску. Оце от, отут, в цій долоні, в мене всі молекули, речовини, які у нас будуть вивільнятися в чай. От вони в мене тут. Тут у мене, власне, шлях, який, як вони будуть вивільнятися. І от дивіться, коли ми говоримо про температуру води, якщо у мене більш холодна вода, то я починаю сипати, і у мене десь такий нахил. І сипаються оці часточки, поступово сипаються не дуже швидко. Якщо я переверну долоньку отак, вони сипляться прям дуже-дуже швидко, миттєво, раз, і всі сипалися. Це ми коли говоримо про температуру. А тепер ми коли говоримо про час витримки. От у мене всі часточки, які мають у мене вийти. Те, скільки я тримаю в воді листя, у мене вивільниться або отака кількість, наприклад, або отака. От таке от співвідношення. Тобто, ще раз, давайте зробимо висновок. Температура у нас визначає, як швидко будуть вивільнятися всі часточки чаю і в якому співвідношенні. Тобто, чим вища температура, тим більше буде вивільнятися катехінів, танінів, ті, які відповідають за гіркоту та за терпкість. Відповідно, чим менша температура, тим менше у нас буде оцих таких низьких, скажімо, гірких та терпких ноток, а у нас буде більше солодкості, і ми будемо більше відчувати всіх оцих ніжних таких ароматичних ноток. Якщо ми говоримо про те, скільки ми будемо витримувати листя в воді, то чим довше ми будемо його витримувати, тим більша кількість всіх молекул вивільниться одночасно в вашу чашку. І тут, в принципі, ви маєте, знаєте, отак підкручувати. Тобто, трошечки вища температура, там, можливо, трошечки там менше буду тримати і так далі. Тобто, ви отак от балансуєте, щоб зрозуміти, який для вас баланс ідеальний. Не бійтеся експериментувати, пробуйте. До речі, хочу сказати, що я не засікаю по секундомеру, наприклад, вже дуже давно. Ну, у мене на око, скажімо так, на відчуття, я знаю, скільки треба тримати воду. Але якщо ви тільки починаєш, ви прям можете навіть засікати просто от до секунди на секундомері. Ви так будете розуміти просто, що у вас відбувається. І ви натренуєте, скажімо так, свій мозок, своє сприйняття тримати листя стільки, скільки вам потрібно без різних замірювальних приладів. От таким от чином. Але в середньому пам'ятайте, що якщо ви тримаєте гунфу більше 30 секунд, то це вже, скажімо так, буде дуже багато. Наприклад, коли ми говоримо про пуери, особливо про шу, тобто такі, які треба покачегарити, там можна починати з 30 секунд. Тобто ви тримаєте десь там 15, ну там до 30 секунд, знову ж таки, пробуйте, а потім кожну наступну заварку ви можете додавати. І це нормально, що якась там 5, 6, 7, наприклад, заварка у нас доходить там до 1 хвилини. Але чому, знову ж таки, це відбувається? Згадайте моє пояснення. Тому що коли ми вже якусь частину з листя вичавили, вже не вистачає того часу, щоб змусити всі ті часточки, їх лишається менше. На одиницю нашого об'єму їх лишається менше. І тому, щоб їх вийшло більше одночасно, нам треба тримати довше. От вам така залежність. Я сподіваюся, що я вам досить просто пояснила. Тепер ви зрозуміли. Лишаю вам в описі такі загальні рекомендації, скільки
скільки потрібно, яка потрібна температура для якого чаю. Лишаю вам скільки від скількох секунд починати і додавати кожну наступну заварку. Не забувайте, що у вас в рекомендаціях, коли ви купуєте в якогось магазину, вас можуть прям писатися, скільки рекомендується. Але я хочу вам сказати, що якщо ви купуєте чай просто в магазині, який більш заточений на вестерн стайл, то не попадайте в таку оману, як потрапив оцей мій підписник, тому що він сказав, що він дивився, як написано по рекомендаціях на пакеті. Я так думаю, що він просто купляв чай десь в магазині, там, де більше заточка йде на вестерн стайл. І вони просто написали, що тримайте 3 хвилини, так як ми тримаємо завжди. На таке не ведіться. Отак. Ну що, я сподіваюся, вам було корисно це відео. Напишіть мені, будь ласка, напишіть, як ви розумієте, скільки вам тримати листя в воді, як швидко ви проливаєте чай, яку температуру ви обираєте і так далі. Пишіть мені, будемо з вами це обговорювати. Все, ми побачимося з вами в наступному відео. І до наступного чаю.